Артилерія не зникне. Артилерія потрібна завжди. Ну, я вам чесно скажу, нашою артилерійською системою Ю-21 я задоволений повністю, але я би деякі моменти б модернізував, дивлячись на існуючі зразки, як організована робота тих же самих навідників, СОБів, командирів батарей. На систему 2С1 я би поставив систему позиціонування, тобто систему GPS, щоб гармата відразу сама знімала точку стояння свою, передавала це в автоматизованому режимі на пункт управління вогнем, і далі вже велися розрахунки. В принципі, система наша доволі неприхотлива, тому це велика її перевага. Номенклатура боєприпасів, які в ній є, теж дозволяє вражати цілі з високою ефективністю. 333! Чесно, наша система доволі непогана. Вона і по маскуванню приємна, маскується в невеликих щілинах, рельєфах. Просвіт її невеликий, вона не громоздка, мобільна. Єдине, що не вистачає деяких електричних таких девайсів, які допомогли би простіше її орієнтувати, наводити. Батареєю 333! На даному етапі війни артилерія відіграє дуже велику роль. І заміна артилерії безпілотниками, тими ж самими FPV, не можна рахувати її як таку, що відбулася. І довгий час цього і не буде. Тому що, як є одна цитата, законною владою на території є та сила, у якої більше артилерії. Як не крути, але артилерія буде відігрувати завжди вирішальну роль на полі бою. Різні науково-технічні вироби будуть створювати проблеми для нашої роботи, але так же само буде збільшуватись дальність роботи артилерії, засоби захисту її, ті ж самі зенітні системи. Наскільки ми знаємо, що в Британії вже виробляються лазерні системи, які борються з БПЛА. Так чи інакше, це буде масштабуватись і ставитись на дорогі зразки озброєння, і в будь-якому випадку боротьба, як то кажуть, броні і снаряда буде продовжуватись постійно.